Вітаю! Вже більше ніж півтори доби йде евакуація людей з зон підтоплення через страшний теракт, вчинений країною-терористом Росією на Каховський ГЕС. Люди потерпають від води, яка наступає. Ви всі бачили світлини, ви всі бачили відео. Евакуація йде на підконтрольній Україні території. Що відбувається в окупації, в Олешках, в Голій пристані і в інших затоплених українських містах, які є окуповані, можна тільки, по-перше, здогадуватися, по-друге, ми вже отримуємо звідти відео, ми отримуємо повідомлення, ми бачимо чати, людей кинули гинути. Просто одне речення, яке мене сьогодні змусило просто впасти в якийсь ступор, це те, що моторні човни зупиняють гвинти, щоб не задівати тіла, які плавають у воді. Ви просто собі уявіть це. Цим відео я хочу закликати Червоний Хрест, ICRC, Міжнародний комітет Червоного Хреста, до дій. Адже це єдина організація в світі, яка має нейтральний статус і має доступ до двох сторін конфлікту. Вони це неодноразово підкреслювали на нашій зустрічі в Женеві і в Києві. І, власне, зараз той час, коли це реагування надзвичайно важливе і врятує життя тих, хто ще не встиг загинути. Чому до сих пір Міжнародний комітет Червоного Хреста і Червоний Хрест не реагує на цю трагедію, не займається евакуацією в зоні конфлікту, не висловив свою позицію, нам поки що не зрозуміло. Але те, що люди гинуть і благають про допомогу наші військові дрони, і наші військові дрони доставляють їм воду, і те, що люди заблоковані в будинках, це страшенний геноцид і це страшенна гуманітарна криза світова. Те, про що ми говорили, те, про що ми говорили останні півтора року, зараз набуває ще більшого масштабу. Тому що українцям потрібна допомога на окупованій території. Ми вже отримуємо поодинокі повідомлення про те, що українцям росіяни-окупанти відмовляють в евакуації, якщо в них немає російських паспортів. Просто уявіть, люди гинуть, люди заблоковані, люди просто вмирають, тонуть в своїх власних будинках. І ніхто їх не рятує. На цей момент на підконтрольній Україні території евакуйовано 1700 людей. Якщо бути точним, то затоплених окупованих територій не менше, ніж підконтрольних Україні. Тому ви можете уявити, яка кількість зараз просто в біді заблокована. Тому Міжнародний комітет Червоного Хреста, Товариство Червоного Хреста, ми закликаємо вас до дій. Врятувати життя – те, для чого ви існуєте, і те, для чого ви були створені. В наступних відео, в каруселі відео ви побачите, що відбувається на окупованих територіях, а також я залишу всі контакти. Ми відкрили гарячу лінію для того, щоб отримувати повідомлення, в тому числі з окупованих територій. Ми намагаємося робити з нашою командою максимум. Я залишу контакти нашої гарячої лінії, а також всіх ліній, які працюють 24/7. Це пошук людей, це евакуація людей. Ми з нашою командою зв'язуємо людей з організаціями, які евакуюють, і надаємо всю допомогу, а також, звичайно, комунікуємо і допомагаємо тим, хто шукає своїх родичів. Будь ласка, дзвоніть нам, пишіть нам, ми обов'язково допоможемо.